Магічний ранок і ще більш вражаючим сьогодні буде день. Адже ми з вами рушаємо туди, де народжуються ті самі знамениті цілющі джерела. І де поміж хмар вирішується, яким сьогодні буде настрій у погоди. Адже незважаючи на те, що ми у Закарпатті, лише 25% території цього регіону лежить на рівнині в низовині, а більшість всіяна розкішними і одними із найзеленіших гір в Європі. І сьогодні на нас чекають соковиті і просторі краєвиди Свидовецького масиву. Свидовецький хребет є третім за висотою після Чорногори та Мармароського. І ця масивна природна скульптура несумнівно одна з наймальовничіших в українських Карпатах. Вигини Свидовця розташовані поруч з кам'янистими горганами на південному сході Карпатського високогір'я і чарують своїм кардинально іншим ландшафтом та ніби прогулянковими терасами. Утім, даруйте мої перестороги, а я нагадаю, якими прохідними і промаркованими не були гірські шляхи, вони гірські. А гори – це окрема і дуже характерна стихія за будь-якого сезону. Тож краще мати надійного провідника. І для нас це історія не лише про безпеку, а й завжди про теплу компанію. Я, направду, в тому і не сумнівалася, але тепер вже точно бачу, хто нам розігнав хмари. Добрий день! Вітаю, пан Петро, рада бачити. Я вас дуже радий бачити. Знаю, куди ми сьогодні рушаємо, але яким шляхом, то для мене загадка. Ну, як завжди, сюрприз. Але ми не на простому місці тепер. Ми на роздоріжжі Закарпатського туристичного шляху. Ця сторона – це Свідовецький масив і його частина, а це Чорногірський. Внизу село Кваси – це перехід на Чорногірський хребет. А вся ця місцевість називається урочище Тростянець. І ми прямуємо до самої високої вершини Свідовецького хребта – Близниць. До верхів'я від курортних мінеральних квасів близько 10 кілометрів. Пан Петро у своїй щасливій крисані з пером, а це вже запорука успіху. А ще я певна із найкрасивішим маршрутом. Інакших в нього просто немає. Тож поступово набираємо висоту. Свидовець – надзвичайно популярний шлях для гірських туристів. А локальні провідники взагалі порівнюють його із живим організмом. Він має норовистий характер, можливо тому, що на нашому шляху чимало затухлих древніх вулканів. А ще щороку ця гряда буяє дикою реліктовою рослинністю. От зараз можемо бачити традиції сезонного килимарства. Шафрани Гейфеля, більш знайомі нам як крокуси, або на місцевий лад брендуші, першими тут сповіщають про прихід весни. Вони не бояться снігу і буквально заливають схили бузковими фарбами. А як пощастить, то побачите серед весняних прогалин й особливі білосніжні. Свидовець дуже вирізняється своєю зовнішністю. Якщо на Чорногорі ви поступово переходите від полонин до лісу, потім до кам'янистих відрогів, чагарників, знову пірнаєте в зарості і лиш згодом відкривається простір, то на Свидовці угорі ваш погляд зупиняють хіба поодинокі купки ялин. У міжсезоння тут в свої володіння вступають ураганні вітри. Тому в цей час на висотах дуже неспокійно. І, ймовірно, тому хребет такий вільний. Але ця особливість гірського масиву і робить його краєвиди особливими і вабить митців. Thank you.
гори-близниці розташовані на східному боці Свидовця, і це найвища точка масиву. Направду, назва їх виправдана і природня, адже вони дійсно схожі одна на одну і висотою, і формою, і навіть рослинністю на схилах. Тут можна побачити дійсно рідкісні види, такі як символ карпатських оборонців України – гірський едельвейс, або альпійські айстри, та цілий список особливих видів рослин, що можна знайти у нас тільки тут. Або тільки в таких умовах. Звісна річ, ви можете і маєте побачити заповідну долину нарцисів під Хустом. Але уявляєте, що невдовзі цими квітами, ніби святковою хусткою, будуть огорнуті ці безкінечні обрії на Свидовці. Та перш ніж зійде сніг і ці золотаві пишні пасма знову стануть зеленими, хребет дбайливо береже торішні дари природи. Тож уважно дивіться під ноги. Нарцисів ще немає, але я бачу, що є що їсти тут. Да, брусниця залишилася з осені. Вона замерзла, тепер відтаяла. І, до речі, вона дуже смачненька. Десерт природної заморозки. І правда, важко втриматись. Нехай пробачать нас косулі, олені, дикі кабанчики і ведмеді. Навесні торішня брусниця їм дуже смакує. Для них ці заповідні пагорби і зберігають свої припаси. І тут мова вже не тільки про особливості наших гір, а й про заповідну карту світу. Адже цей хребет є природоохоронною територією міжнародного значення і частиною Смарагдової мережі Європи. І я абсолютно згодна з нашим провідником. Ці краєвиди самі налаштовують на гідний відпочинок. Не той, що шрамує і ранить природу масивними колесами. Красу гір варто заслужити. Тут треба брати палатку, трекінгові палки і йти. Іти. І на кожному кроці ви побачите щось нове, щось унікальне. Тут не тронута природа, тут мало хто ходить. І тому цей хребет любить тишу. Тут тисячі гектарів полонин. Багато озер на цьому хребті, унікальних озер. І такого ви нігде більше не побачите. Під ногами, кругом, на 360 градусів. Тут все тут унікально, все красиво. Тут треба милуватися. Тут треба уєднятися з тишею. Тут треба відпочивати від того великого міста, від тої суєти. Тут треба дихати. І тут треба жити. До речі, дійсно, ця сніжна ковдра напуває найгарніші високогірні льодовикові озера України. Їх тут аж 9. І ще купа природних водоспадів та джерел. Тож ми точно до них повернемось влітку. А поки гляньте на цей краєвид. Це завжди такий хвилюючий момент. Ну так, да, вершина. Вершина Малої Близниці. 1872 метри над рівнем моря. А там велика. Там велика. 1883. Звідси відкривається вся панорама Свидовецького хребта. Подивіться туди. Там і жандарми видно. І Темпру, Апицьку. І туди далі. Видимість сьогодні аж приблизно до Хуста. 100 кілометрів точно звідси. Нам завжди щастить з погодою. Шляпа. Діло в шляпі. Я знала, що ви мольфар. Я нікому не признаюся. Окрім жартів, на вершині майже штиль. Це дійсно містична рідкість у міжсезоння. Свидовець зустрічає тепло.
А ще з його піку відкриваються найвищі маківки українських Карпат. Говерла, Петрос, Піп-Іван Чорногірський. Вся ця картина змушує застигнути. Неймовірно красивий фінал маршруту і точно початок нової історії.